настав чудовий час новорічних урочистостей, які розпочалися з Дня Святого Миколая. Співробітники кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії Одеського національного медичного університету разом із здобувачами вищої освіти, членами студентського наукового товариства організували для маленьких пацієнтів Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я незабутнє свято. Завдяки запрошеним у гості ельфам, аніматорам та за сприянням справжньої передноворічної магії, дітлахи вирушили у казкову подорож, де вони навчалися чаклунству за допомогою чарівних слів «Будь ласка» та «Дякую». Перетворювались на добрих гномів у червоних капелюшках, долали на своєму шляху крижані перешкоди з бурульок, вчилися танцювати, випробували себе у перекиданні на випередки, а ще прикрашали новорічну ялинку та дуже раділи отриманим подарункам. Напередодні свят дуже радий, що активісти нашого гуртка наукового, вони давно вже взяли шефство над дитячим відділенням і за можливості і дуже регулярно намагаються організовувати свята для цих дітей. Бо всі ми знаємо, що діти – це з найбільш таких вразливих категорій населення. Першого дня війни ми у цьому відділенні не просто студенти і не просто лікарі. Це наше підшефне відділення, бо тут знаходяться діточки, які знаходяться під опікою держави, це діти-сіроти. Напередодні казкових свят ми вирішили разом з колегами, викладачами кафедри психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії Одеського національного медичного університету та нашими членами, активними членами студентського наукового товариства, з нашими друзями з числа наших підшефних, наших сусідів, організувати це свято. Ми колись сказали на початку війни, що ми будемо робити все задля ментального здоров'я кожного українця, великого і маленького, і ми витримали своє слово. Дитяче відділення Одеського обласного медичного центру психічного здоров'я – місце особливе. Адже тут знаходяться та проводять майже весь свій час діти з ментальними розладами. Більшість з них приїхала до нас з тимчасово окупованих територій, а також з міст, що були затоплені через підрив Каховської дамби. Ці діти декілька разів втрачали свою домівку. Спочатку від них відмовились батьки і опіку над ними взяла держава. А потім ворожий ракет та снаряди звільнили в лапках маленьких пацієнтів від лікарень, де вони перебували. Кафедра психіатрії, наркології, медичної психології та психотерапії ОНМЕДУ взяла своєрідне шефство над мешканцями відділення. І здобувачі разом з викладачами намагаються якомога частіше їх відвідувати. Адже головне в кожному такому візиті – щире спілкування з особливими дітьми – увага до них та бажання дати їм відчуття того, що їх по-справжньому люблять. З одного боку, вони ще не повністю сформована в них нервова система, тому вони можуть деякі навіть дуже травматичні події може і відпустити, і не перевести в якісь подальші психологічні проблеми. Але вони потребують турботи, вони потребують якихось свят, якогось святкового настрою. І таким чином, створюючи такі умови, ми все одно відволікаємо їх від викликів сьогодення і намагаємося надати стільки позитивних емоцій, наскільки це можливо в цих умовах, по-перше, а по-друге, в тих умовах, в яких вони знаходяться. Ще необхідно відзначити ті повагу та доброзичливість, з якими майбутні лікарі спілкуються з маленькими пацієнтами. Відразу зрозуміло, що їм цікаво один з одним. І навідувати вихованців медичного центру – це не стільки напрацювання певних фахових практичних навичок, скільки можливість поділитися дещицею тепла та добра з тими, хто так цього потребує. Як ми знаємо, діти тут залишені, скажімо, в основному батьками і позбавлені такого спілкування, яке могли би їм надати батьки. Тому ми прийшли саме сьогодні, як і кожного року, наш гурток збирається. І ми створюємо святкову атмосферу, беремо подарунки і з радістю вирушаємо подарувати справжнє свято. Скажімо так, подарувати їм новорічний настрій, щоб в них з'явився хоча б трішечки надії на кращий новий 2024 рік.
І, як ми бачимо, все пройшло дуже так добре, тому що навіть були аніматори, ми разом з ними проводили різні ігри, квести і реально провели час. Відзначимо, що сила чарівної магії доброти настільки велика, що до співробітників кафедри психіатрії та їхніх юних помічників вирішили приєднатися і волонтери, звичайні люди, які теж хочуть дарувати тепло та любов тим, хто цього найбільш потребує. Денис нещодавно сам був пацієнтом медичного центру з психологічної помочі. Після його фізичного повернення з війни хлопцю знадобився час і певні зусилля для того, аби повернутися до мирного життя ментально. І тепер Денис сам готовий допомагати у реабілітації тим, кому вона необхідна. Тобто ми разом, як одною родиною, намагаємося покращити ментальне сприйняття дітей, покращити їх розумові здібності. Тобто це захід завжди з використанням якоїсь механізованої діяльності. Тобто ми і профілактично підготовлюємо дітей до якихось вправ, тобто це заходи і станціювальними ритмічними якимись діями. Тобто таким чином ми покращуємо їх пропріорецепцію. Наталя – справжній активіст цього волонтерського руху – допомоги дітям з ментальними розладами. Каже, коли вперше побачила вихованців відділення, зрозуміла, цим дітям вкрай необхідна батьківська турбота. І хоча спочатку спілкуватися з ними було складно, адже діти не поспішали впускати в свої душі чужинців, дуже скоро все налагодилося. До душі, до сльоз. Це так запало мені, що я про них розповіла у себе на роботі і далі в своєму чаті. Спочатку зі мною помілимо, а потім, а що ви тут робите? Навіщо ви сюди к нам приїхали? Ми вам не потрібні. У мене був шок. Як себе повести в цей момент? Коли я уїжджала, ми з ними цілувалися, обнімалися, я їм пообіцяла, що і для себе я дала обіцянку, що я сюди буду приїжджати. І так воно є. Попереду Новий рік. Час, коли здійснюються самі заповітні бажання. А поруч з маленькими пацієнтами завжди будуть справжні люди-чарівники. Вірні друзі з Одеського національного медичного університету. Ті, хто допомагає дітям з ментальними розладами зберігати віру в казкові дива та повертає дорогоцінне відчуття щастя в їхнє вкрадене війною дитинство.